Зараз будемо говорити фактично про проблему кожного і хмельничанина, і українця в тому числі, який зіткнувся із тим, що йому надійшло або ж дві платіжки за газ, або, власне, змінилися дані, куди треба платити за газопостачання. Про це і не тільки будемо говорити із директором ТОВ «Хмельницьк Газбуд» Андрій Левицький. З нами на зв'язку. Пане Андрію, вітаю вас, слава Україні! Доброго дня, героям слава. Отже, пане Андрію, давайте розпочнемо фактично із того, що «Хмельницькгазбуд» виявився із серед тих постачальників, які не виконали умов, які ставив «Нафтогаз Трайдент» і не уклав угоду. Таких фактично «Нафтогазів» є 17 по всій Україні. Які були вимоги і чому не вдалося продовжити співпрацю, бути посередником? Так, дійсно. Ми не заключили контракт з «Нафтогаз України», тому що про покладання спеціальних обов'язків була прийнята постанова, згідно якої були певні умови для підписання даного контракту. Основних дві таких вимоги, які ми не змогли виконати, це дуже велика фінансова гарантія. Тобто фінансова гарантія передбачала суму в розмірі одного пікового місяця зимового споживання. Тобто, щоб ви розуміли, я вам поясню в цифрах. Пікове споживання – це десь припадає на зимній період. Це приблизно десь 50-52 мільйони метрів кубічних газу. Тобто, якщо ми візьмемо 50 мільйонів газу і помножимо навіть на 7 гривень, тобто ми маємо суму 350 мільйонів гривень. Це при умові того, що пропонувалось підписати контракт до кінця вересня на загальний обсяг 32 мільйони. Тобто 52 мільйони, 32 мільйони. Тобто для того, щоб підписати цей договір, наше підприємство мало внести фінансову гарантію в розмірі 350 мільйонів гривень. Тобто це фактично в півтора рази більше, ніж взагалі вся сума договору. Це перший момент. І другий, потрібно було до 15 червня погасити повністю всю кредиторську заборгованість. Що апріорі неможливо, тому що, як показує практика, статистика, аналітика, що опалювальний період всі споживачі нарощують заборгованість. І, як правило, ця вся заборгованість гаситься до початку наступного опалювального періоду, тобто до жовтня місяця. Розумієте? Тобто до 15 червня це нереально її зібрати, просто як би ми не хотіли. А ще в цих умовах... А ще в тих умовах, в яких ми зараз знаходимося, да, у стані війни, і при тому, що оплата досить суттєво просіла, ну, виконання цієї умови взагалі стає неможливим. Тому невиконання оцих двох умов і призвело до того, що ми не змогли підписати контракт з НАК «Нафтогаз України». Ну, переговори якби на сьогодні тривають стосовно, як воно далі це все має діяти. Але наразі, на сьогодні, маємо те, що маємо. Ми маємо те, що з 1 травня всі споживачі випали на постачальника останньої надії, оскільки постанова передбачає, що з 1 травня вступає в силу ПСО, тобто ПСО – це покладання спеціальних обов'язків. Відповідно, з 1 травня всі споживачі випали на постачальника останньої надії. Це вже було вирішено там, на початку червня. Відповідно, багато людей поплатили гроші нам. Але споживання вже пішло не нам, а пішло «Нафтогаз Трейдингу». Ну і відповідно у нас тут склалися там певні нюанси, які ми на сьогодні маємо, з великими чергами на повернення коштів, з платіжками і тому подібне. Ну і відповідно далі, що за собою далі тягне оця вся ситуація. Ми говоримо про те, що є люди, поділилися, скажімо так, зараз на дві категорії, які не мали боргів, які мали борги ще до 1 травня. Тобто ми маємо на сьогодні ситуацію, що якщо людина до 1 травня мала борг, вона в червні місяці отримала два рахунки. Один від нас за борг до 1 травня, другий від «Нафтогазу» за травень місяць. Відповідно, абонент, який отримав два рахунки, він має оплатити і по одному, і по іншому. Тобто ситуація от на сьогодні така, от, що ми маємо.
Так, ну пане Андрію, насправді ось в таку ситуацію, яку ви описали, потрапили багато хмельничан. І зараз, власне, серед моїх знайомих, і я, власне, опинилась в такій самій ситуації, коли фактично тиждень тому дізналася, що ті оплати, які ми проплачували за отримання газу і вчасно це робили, виявилося, що тепер потрібно дійсно підписувати заяви на повернення коштів, звертатися до Хмельницькгазбуту і так далі. Тобто це такий тривалий процес із великою кількістю документів, які теж потрібно зібрати. Отже, пане Андрію, давайте тоді інструкцію для тих, хто, власне, опинився в такій самій ситуації, що потрібно тепер зробити, якщо ти проплатив, до прикладу, за травень в червні місяці, і тепер тобі треба повертати ці кошти. Ну, дивіться, ми говоримо про те, що перемовини на сьогодні ще й йдуть, яким чином максимально комфортно врегулювати дану ситуацію. Можливо, це буде якась переуступка даної переплати і заборгованості. Тобто, якби з Нафтогазом перемовини ще йдуть, щоб максимально якби зменшити оці черги і максимально комфортно зробити для людей. Да? Бо, на жаль, на сьогодні маємо ситуацію, яка для людей абсолютно не комфортна. Тобто ми реально маємо зараз чергу 30-40 чоловік, яка поточна, це на протязі дня, вона починається 8 годин ранку і закінчується 5 годин вечора. Ну це якби в таких умовах дуже складно працювати. Тому ми надіємося, що дана ситуація все-таки вирішиться. Тому, ну, не знаю, скільки тиждень, це ще буде два, але якби ми до того йдемо. Але взагалі можна, якщо вже там вкрай там горить і потрібно вернути ці кошти, тобто приходиться сюди, знається своя переплата, хто знає переплату, яку можна подивитись там в Viber-боті чи в особистому кабінеті, пише заяву, що прошу повернути такі-то кошти, потрібно мати обов'язково копію паспорта, копію ідентифікаційного коду, і бажано це виписка з банку або довідка з банку про реквізити картки. Тому що, щоб вернути кошти назад, потрібно реквізити картки. Тобто ми не так просто по номеру картки. Так між собою можуть діяти тільки фізичні особи. Щоб від юридичної особи вернути на картку, нам потрібно IBAN, тобто це розрахунковий рахунок картки. Відповідно, в банку треба взяти реквізити картки, там в якому зазначається IBAN, МФО банк, ну, тобто фактично всі реквізити банку, це все прикріпляється, віддається нам, і ми на протязі там місяця, ну зараз в даній ситуації, ну, яка взагалі у нас в країні, надходженням коштів, ну це може трішки затягнутися більше, тобто ми це беремо в роботу і повертаємо гроші, і далі споживач оплачує на Нафтогаз. Якщо перемовини ще тривають, що ви зараз радите робити споживачам? Йти в чергу, дізнаватися, чи є переплата, збирати цей пакет документів, чи поки що все-таки ще зачекати і очікувати результатів? Ну, я думаю, тиждень-два можна зачекати. Тобто, ну, да, тут все залежить від ситуації, тобто конкретно сказати не можна, але, в принципі, там, якщо це невелика переплата, плата і там можна, вона там не жме дуже, да? Ну, тиждень-два можна зачекати. Далі вже дивитись по ситуації, взнавати, ну і вже тоді вирішувати, що робити, йти писати заяву. Станом на зараз фактично більше 500 мільйонів гривень боргів є від хмельницьких споживачів. 530 мільйонів – це станом на 22 червня. Чи ця кількість боргів зараз зростає і чи вона збільшувалася від 24 лютого під час воєнного стану? Ну так, звісно, збільшилася. Вона завжди збільшується в опалювальний період, завжди. Вона збільшується в опалювальний період, а потім за неопалювальний період вона завжди зменшується. Є певна сума, яка плюс-мінус вона стала, там є якась певна частина безнадійної, яка тягнеться дуже давно через суди. Тобто цієї такої волокити дуже досить багато, але звісно ситуація, яка склалася, вона ще кусок убила даний стан розрахунків. У вас були варіанти реструктуризації боргів? Ми маємо ситуацію. Але, розумієте, оце... Ой, не почув питання, звук пропав. Так, так, пане Андрію, є варіант реструктуризації боргів, так? Тобто погашення за спеціальним графіком своїх боргів. Про це розкажіть детальніше, чи хмельничани користуються і цією послугою, і як це організовується? Ну, дивіться, так, у нас, скажімо так, є така послуга, була, але, на жаль, наскільки на сьогодні нею можна скористатись,
Ну, важко сказати. На невеликий термін, скажімо так, зазвичай реструктуризація боргів робиться до початку опалювального періоду. Угу. Тобто, чим більше людина затягує, тим менше у нього можливість і термін даної реструктуризації. Тобто, ми говоримо про те, що до початку опалювального періоду там лишається 3 місяці, тобто реструктуризація максимум може бути на 3 місяці. Угу. Все. Так. Ну, взагалі, дану реструктуризацію дійсно люди користувались, не скажу, що багато. В основному, в принципі, якщо доходили вже до того, приходили, взнавали і користувалися. Але, знову ж таки, щоб зробити реструктуризацію, ну, вимога така, 50% оплати, далі 50% реструктуризується. Ну, тому що, ну, безкінечно ми теж не можемо реструктуризувати, тому що це наші обігові кошти і надходження нашої частини від цих коштів досить мізерне. Тобто нам ці кошти треба далі розрахуватись з НАК «Нафтогазом», розумієте? Оці договори реструктуризації, знову ж таки, ми говоримо про те, що вимога розрахуватись до 15, до ситуація, вимога постанові розрахуватись до 15 червня, а до мене прийшла людина 1 червня, я з нею склав договір реструктуризації до кінця жовтня. Ну, питання, як я в нього можу взяти борг до 15 червня, якщо я з ним склав договір реструктуризації до кінця жовтня? Але, ну, є такі верстви населення, яким треба йти на такі поступки. Ну, ми не можемо їм відмовити. Ну, і тому от із цього приводу теж складається така ситуація. Пане Андрію, надходять питання від наших глядачів ще стосовно того, що ми з вами говорили про зачекати 2-3 тижні. Чи як тоді дізнатися, чи твої кошти таки вже перераховані автоматично на «Нафтогаз Україна» трейдинг, чи ні? Як... Що... Дивіться, у випадку такому обов'язково з'явиться інформація. В особистому кабінеті, на сайті Фейсбуці, там в Viber-боті, тобто, можливо, навіть ми зробимо розсилку людям. Тобто ми обов'язково повідомимо, бо, ну, це в наших інтересах, зрозумієте. В наших інтересах, щоб зняти максимально швидко це питання. Тому що, ну, таке навантаження, як зараз йде на працівників, ну, це, ну, дуже складно в таких умовах працювати. Ну і насправді така ситуація по всій Україні фактично зберігається. На жаль, але, так, на жаль, маємо таку ситуацію. Так, але якщо робота от із абонентами фактично припиняється? Так, так, пане Андрію. Ну, ні, прошу, я зв'язок десь пропав, не почув, про що ви говорили. Ну, фактично, я кажу, така ситуація зберігається в багатьох регіонах України, і ось ці черги і так далі, тому сподіваємося, що стабілізується якось все це автоматично. Ну, це як мінімум 80-90% території України. Тобто, ну, дивіться, скажу так, якщо проаналізувати, мабуть, підписали контракти з НАКом такі досить невеликі постачальники, які не мали такої кількості споживачів, відповідно, у них і фінансова забезпечення, і боргів не було таких. Тобто вони просто-напросто змогли це зробити. Тобто, якщо у тебе ти тільки зайшов на ринок, да, бо ринок газу, ми говоримо, для населення відкрився досить нещодавно. Якщо ти взяв у себе в свій портфель там хай навіть 10 тисяч клієнтів, 10, тобто 10, а у нас 400 тисяч, які вже тягнуться і тягнуться і тягнуться. А зазвичай до себе забирали кого? Самих платоспроможних. Відповідно, якщо у тебе 10 тисяч клієнтів, і у тебе в зимові було споживання 100 тисяч газу на цих клієнтів, ну, на 100 тисяч газу помножити на 700 тисяч гривень фінансової гарантії можна заплатити. 700 тисяч – це не 350 мільйонів, правда? Ну, тобто, в принципі, тут елементарна математика. Тому, так, да, хтось підписав. Ну, на жаль, отакі найкрупніші не змогли це зробити, тому що там суми такі захмарні. Ну, пане Андрію, якщо от фактично з абонентами робота припинилася, то із бізнесом вона триває в Хмельницькгазбуті, і навіть є пільгові умови для бізнесу, і вони можуть купувати, до прикладу, за пільговою ціною газ. Розкажіть про це теж детальніше. Так, дивіться, дійсно, ми якби не зупинили своє існування, ми постачаємо газ юридичним особам. Ну, пільгова ціна, це можна так сказати, її краще назвати, це ціна, яка залежить від умов оплати. Оплата, подекадна оплата, після оплати. Раніше всі споживачі в основному у нас працювали приблизно на подекадній або після оплаті. Зараз ми зробили якби таке там нововведення, що попередня оплата, відповідно, це на 10% дешевше, ніж після оплати, якщо порахувати в грошах. Тобто тут людина для себе вже вибирає. Вона може назбирати кошти, зробити попередню оплату, зекономити 10%.
відсотків, якщо не вистачає обігових коштів, відповідно, вона її доводиться працювати. Умови оплати, якби от є такі. Да, ми з юридичними особами працюємо. Якби робота не зупиняється з фізичними особами. Ми працюємо з дебіторською заборгованістю, оскільки вона у нас досить велика, і за місяць, два-три, навіть якщо нічого не зміниться, з нею потрібно працювати. Є переплата, яку потрібно вертати. Тобто підприємство працює в принципі в тому самому режимі. Перемовини далі йдуть, тому якщо вони закінчаться позитивно, знову ж таки робота далі продовжиться. Тому якби якихось змін в роботі підприємства немає. Пане Андрію, чи спілкувались ви з підприємцями, до прикладу, як вони реагують на ось таку можливість переплати 10% і потім це отримання зниження ціни? Чи вони готові? Готові. Ну, близько 70% вже перейшли на такі умови оплати. Тобто, ну, це вигідно. Це вигідно. Краще одного разу зібрати кошти, заплатити і працювати по передній оплаті, економити на цьому 10%. Так, ну ми сподіваємося, що ситуація із абонентами теж вирішиться найближчим часом, і власне людям не доведеться стояти в черзі, і не буде такого навантаження на працівників Хмельницькгазбуту. Дякую вам, пане Андрій, що ви долучились до етеру та розповіли нам усі деталі. Нагадаю, що директор ТОВ Хмельницькгазбуту Андрій Левицький був з нами на зв'язку. Так, пане Андрію. До побачення. Дякую. Так, дякуємо, що долучилися. Раді були вас бачити. І, власне, якщо відбудуться якісь зміни, ми обов'язково розкажемо про це в нашому етері. Тому залишайтесь на ТІВ8+, аби дізнаватися усе найактуальніше.